Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Саката». На оригінальній упаковці від компанії «Саката» має бути зазначений логотип компанії, фото даного гібриду, культура, назва, котрі мають бути зазначені на декількох мовах – на англійській та на українській. Кількість насіння в упаковці, маса тисячі, номер партії, країна походження та те, що дане насіння протруєне тірамом. З іншої сторони упаковки вказана адреса постачальника та обмеження щодо гарантії даного насіння. Спасибо за внимание! С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.